на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Зараз на студійному годиннику 7.42 хвилини. Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код нашого міста 0512. Телефонуйте, якщо будуть питання до мене, ведучої Світлани Вовк, або ж до гостя нашої студії. Зараз я якраз вам і представлю. До нашої студії сьогодні завітав провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мурмило. Пане Романе, я вітаю вас у студії. Доброго ранку. Останніми днями миколаївці спостерігають дуже мінливу погоду. Вранці прохолодно, вдень спекотно. І як правильно дивитись погоду, щоб правильно ось одягатись, так? І чи дійсно вже буде холодно? Ну, перехідні періоди року, весна та осінь, вони відрізняються тим, що зранку прохолодно вже, чи навіть холодно, а вдень жарко. І різниця між нічною температурою дня, вона найбільша в ці самі періоди року. Взимку та влітку такого не спостерігається. А зараз ми очікуємо, чи вже почалося похолодання, воно зв'язане з вторгненням холодного повітря, арктичної повітряної маси, дуже активної. Тому ми очікуємо зниження температури повітря. Тобто півмісяця ми грілися, навіть перегрілися, тому що температури були значно вищі норми. Ну так, ще вдень йдеш і насправді дуже спекотно. Так, а зараз у нас нічні температури стабільно будуть найближчими десь 5 днів, найближчими днями 7-12 тепла. А денні 18-24 градуси, теж не дуже тепло. На жаль, сьогодні у нас буде дуже вітряна погода. Я думаю, що це насправді можна спостерігати ще з вчорашнього вечора, і ось в цілу ніч якраз ось вітер розгулявся, як то кажуть в народі. Да, ну протягом дня вітер вщухне, то до вечора вже такої вітряної погоди не буде, і надалі теж ми сильного вітру не очікуємо. Зазвичай, коли ми хочемо дізнатися, яка буде погода, то ми шукаємо на різних інтернет-ресурсах і шукаємо приблизно на десь 5 днів. Наскільки це є правильним і наскільки може потім впродовж цих 5 днів синоптики можуть змінювати ось цю інформацію? Ну, достовірна наша інформація, то є 5-7 днів. Надалі трапляється така математична похибка, тому можуть бути зміни. І тому більше ніж на 7 днів ми намагаємося не давати якихось стабільних прогнозів погоди, тому що наука поки що не дозволяє детально прогнозувати погоду на більш великий термін. А ось яка взагалі мінімальна, максимальна похибка, так, щоб люди плюс-мінус розуміли насправді, як правильно? Скажімо так, на період більше 10 днів там похибка може складати 50% і більше. А похибка на прогнози 5-7 днів складає 30% і менше. Менше набагато, так, правильно. Розкажіть, будь ласка, зараз нещодавно, до речі, могли спостерігати, що почали розквітати квіти, які не мають взагалі розквітнути восени. Це вони весінні, але чомусь так сталося. Це якось пов'язано зі змінами температури? Так, певним чином це пов'язано, тому що деякі рослини, хоча треба сказати, що це наразі це скоріше виняток, ніж правило. Можливо, в майбутньому, через там декілька десятків років, це вже стане правилом, але зараз це складно дослідити, бо це дуже маленький відсоток від загальної кількості рослин. Якщо таких випадків буде більше, тоді вже можна досліджувати якісь перспективи або тренди. Зараз це... Але взимку така ситуація теж була, коли розпочинали раніше, наскільки я пам'ятаю, каштани ті ж самі. Так, взимку або на початку весни це більш природньо, тому що температурний фон, він наростає швидше, ніж зазвичай для цього періоду року. Тому раннє цвітіння навесні це більш природньо, тому що рослини просипаються раніше. Пізнє цвітіння або повторне цвітіння рослин восени це поки що винятки. І часто бувають такі винятки, чи тієї восени, так щось я за весну згадала, так, сталося вперше? Ні, такі випадки трапляються по всій території України, коли квітують ті ж каштани, такі випадки трапляються, але рідко поки.
будемо досліджувати цю проблему. Скоріш за все, зі зміною клімату, як я вже казав, через багато років, це може бути так само, як, наприклад, ті ж самі апельсини південніше нас, у Туреччині, у Греції, вони квітують і плодоносять двічі на рік. Ну, до речі, якщо ми говоримо про зміни клімату, багато де побутує така думка, що ось ми маємо трохи пересунути наші пори року, так? Тому що зима розпочинається пізніше, так само потім весна і осінь. Що ви думаєте з цього приводу? Чи робили ви якісь дослідження? Це вже доведений факт, що перехідні періоди року, весна та осінь, вони скорочуються. Тобто тривалість умовно-зимового періоду та умовно-літнього періоду, вони збільшуються за рахунок осені та весни. Недарма ми жартуємо, що з чобіт ми одразу переходимо на в'єтнамки і навпаки. Так. Тобто ці перехідні періоди, вони дуже скорочуються по часу. Це вже доведено. І це вже давно така, ну, я не знаю, як правильно це сказати, така дія в нас відбувається. Так, як мінімум 10 років спостерігається скорочення осіннього та весняного періодів. Ось зараз ми спостерігаємо ось прохолодну, навіть холодну ніч, можна так сказати, так, і в день потім спека. Як це відображається на здоров'ї людей? Наскільки це є нормальним явищем? І, ну, я знаю, що багато хто ось жаліться, якщо там болить голова, то це там якісь магнітні бурі або щось відбувається в повітрі. Ну, ми не медики, ми метеорологи, дійсно. Але який же взаємозв'язок, він все ж таки є. Зміни, тобто людина має дивитися, як вдягатися зранку і вдягатися в день. Дійсно, це просто напружує, що вдягатися зранку треба в більш холодній погоді, а в день десь ховати ці більш теплі речі. Але для самозабезпечення, дійсно, треба просто враховувати ці от зміни в температурі між ранковими годинами та денними годинами. Від цього нікуди не дінешся. От. І дійсно, перепади температур, особливо осінні, вони впливають на здоров'я, тому що людина може переохолодитися дуже швидко. Так, зазначте, будь ласка, чи будемо ми ще радіти сонечку, так, саме ось такому літньому, як в народі кажуть, чи буде в нас бабине літо? Ну, дійсно, десь після 23-го числа ми очікуємо невелике підвищення денної температури, і після такої от суттєвої прохолоди можна сказати, що всередині тижня наступного наступить бабине літо. Тому що бабине літо – це не метеорологічна характеристика, не метеорологічна, а просто побутова. Після холоду, після вторгнення холоду наступає така помірна тепла, лагідна погода, і яке називається бабиним літом. На Миколаївщині це от якраз ми з середини наступного тижня і очікуємо таке бабине літо. Після холодної вітряної погоди наступить комфортна тепла пора. Як надовго затримається ця комфортна тепла пора, як ви зазначили? Ось ця температура, скільки ми ще зможемо протягнути літо в осені, восени? Ну, як мінімум до кінця вересня і, скоріш за все, початок жовтня ми будемо спостерігати прохолодні ночі, десь близько 10-12 градусів вночі, а в день близько 25 градусів тепла. Я пропоную ще раз нагадати, на яку температуру очікувати нашим слухачам сьогодні і завтра. Ще раз кажемо, що найближчими днями вночі буде від 7 до 12 градусів тепла. Знову ж таки, якщо ми говоримо про всю область, то північні райони будуть прохолоднішими, там буде 6-7-8 градусів тепла. Прибережна зона тепліша, 10-12 градусів тепла. Це ми говоримо про ночі. Денні температури зараз до кінця цього тижня, на початку наступного тижня, будуть близько 20 градусів, а з середини наступного тижня близько 25 градусів тепла. Ось так. Я дякую вам за цю інформацію. Мабуть, зараз настав найкращий час для тих людей, хто жалівся протягом всього літа, що, Боже, як спекотно, де ж те нормальне повітря, так? Ось, будь ласка, якраз спеціально для вас. Я хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні до нашої студії завітав провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мурмило. Пане Романе, я дякую вам. Ну і, звісно, бажаю вам гарної погоди всередині, так, в душі. 100% енергії ранку.